На акцію протесту люди зібралися біля міського управління освіти. Прийшли близько 50 батьків учнів трьох шкіл. Запрошення приєднатися розсилали по батьківських чатах. Зараз з цим дистанційним навчанням діти нічого знати не будуть. Це по-перше. По-друге, якщо взяти у кого малі діти, якщо там ще беремо там 7-8 клас, їх ще можна вже залишити вдома. Самих вони там може щось будуть робити, щось може не будуть робити. Якщо діти беремо перший, другий, третій, четвертий клас, їх не можна вдома залишати. Це та й шостий клас теж. Повинен один з батьків повинен бути з ними. До мітингувальники вийшов начальник відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Олександр Зарівний. Сказав, що рішення відправити школи на дистанційне навчання ухвалювала регіональна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, підстава розпорядження Кабміну. За словами Олександра Зарівного, відділ освіти не вирішує, чи будуть діти вчитися зараз і як. Це повноваження комісії. Відповідно до тої статистики, які надавали, розглядалися на цих ТЕБовських комісіях, було прийнято рішення про те, що з 15 по 23 жовтня заклади освіти для того, щоб знизити темпи поширення вірусу, чітко організовано вийти на це найбільш безболісний такий варіант, на 2 неділі вийти організовано в карантин, так, щоб ми могли прервати це стрімке зростання. Тому що за кілька, буквально за неділю, наш район, принаймні, з зеленої зони вилетів уже в жовту, і всі перспективи є для того, щоб ми опинилися в помаранчевій зоні. Олена, мати п'ятикласника, проти навчання онлайн. Говорить, уряд рекомендував школи відправити на дострокові канікули, а не на дистанційку. Моя дитина зараз одна, п'ятий клас. П'ятий клас – це нові вчителі. Він ще не всіх знає ім'я батьку, по батькові вчителів. Він зараз сидить сам вдома, я йому перекидую те, що вчитель мені скинула. Я йому скидую завдання. Мама, як це робить? Кажу, я не знаю, я прийду додому, а прийду я ввечері. Я прийду в 8 годин вечора, мій чоловік прийде в 12 ночі вечора. Хто з ним робить завдання? Ніхто. Обурює і той факт, говорять батьки, що на дистанційне навчання переводять лише школи, а дитячі садки, гуртки, магазини та розважальні заклади працюють і далі. На якому основанні ви закрили школу? Згодом батьки пішли до райадміністрації. Там вони написали колективне звернення до її очільника. Зараз ми підписуємо колективне звернення з просьбою відмінити дистанційне навчання в школах нашого міста Олешки. Зараз у гімназії, розказує заступниця директорки з науково-методичної роботи Оксана Брит, лише вчителі. З 9 години і до 12 вони проводили онлайн-уроки. Нас поставили перед відомо, ми не мали права ігнорувати. Батьки проти, це зрозуміло, батьки працюючі, діти зараз перебувають вдома, начебто й погода сприятлива, щоб відвідувати школу, але ж. У нас є наказ відділу освіти. О 13 годині представники регіональної комісії, директори трьох шкіл та батьки зібралися у актовій залі. Після години обговорення комісія скасувала дистанційне навчання, а учнів достроково відправили на осінні канікули. Ольга Ляшенка, Володимир Чепиног. Новини на Суспільному. Херсонщина.